До Міжнародного дня захисту дітей для найменших жителів Гуської громади проведуть святкову програму. Сьогодні спільно з 101-ю бригадою 72-го батальйону ми зробили захід, щоб діти військових, діти раділи, отримали емоції, бо діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми відвідали кінотеатр, діти отримали подарунки. Зараз у них буде ще солодкий і вкусний стіл. До організації свята для дітей радо долучилися і військовослужбовці, адже вважають, що незважаючи на умови в Україні, малечі потрібно дарувати радість. Нам хотілося, щоб навіть в темні часи було місце для світла, і це чудова нагода, бо День захисту дітей наш командир батальйону майор Куртинець Олександр разом з нашими партнерами, наш військовослужбовець Ігнатко Микола, старший солдат, який на даний момент, на жаль, не зміг через хворобу бути присутнім. Ми зорганізувалися і влаштували це свято для того, щоб в наших дітей, не дивлячись на війну, були радість, відчули радість від дитинства. Мета заходу – створити для дітей військовослужбовців святкову атмосферу. Дуже хочу подякувати людям небайдужим. В наш час дуже важливо, коли є підтримка, є команда, є люди, які дійсно хочуть, щоб наше майбутнє було більш яскраве, в майбутньому не було великої кількості чорного. Я дуже дякую 72-му батальйону, комбату, дуже дякую Ігнатко Колі, який повністю всі організаційні моменти. Він дуже любить дітей. Перегляд фільму, розваги та подарунки. Для дітей організували справжнє казкове дійство. Малеча радо ділиться емоціями. Сьогодні ми були в кінотеатрі, і в театрі нам видавали подарунки і сертифікати. Мені дуже сподобалося, було дуже цікаво, весело, і фільм був дуже гарний. Ми були в кінотеатрі, було дуже цікаво. Свято продовжуватиметься на вихідних, тож приходьте разом з дітками та даруйте їм радість.